наостанок новини спорту. У Миколаєві стартувала 7-ма міжнародна благодійна регата під вітрилами Роторі. Про змагання та учасників – далі в випуску. 30 яхт на чолі зі своїми капітанами вже з самого ранку готуються до старту. Це близько 150 учасників. Сьогодні вони подолали традиційний маршрут по Дніпробузькому лимані. Він завершився у буї пам'ятника героям і шанцям. Ця регата є благодійною. Усі зібрані кошти передадуть на потреби дитячої вітрильної школи «Комунарівець». Это спорт, замечательный спорт, который, по-моему, является частью ДНК города Николаева. Представить себе город Николаев без парусов на буге, ингуле, лимане, ну, наверное, невозможно. И именно поэтому Ротари-клуб принял решение поддерживать именно детский парусный спорт. Поэтому мы хотим, чтобы вырастало новое поколение яхтсменов, чтобы Николаев всегда был городом под парусом, чего я и желаю каждому из нас, николаевцев. Мета подорожі – більше розповісти про місто корабелів, адже морські традиції – це невід'ємна частина культури та історії Миколаєва. На каждой из яхт в обязательном порядке находятся представители ротари-клуба. Идут вниз по течению реки, затем возвращаются обратно к яхт-клубу. Однодневная регата. К сожалению, сегодня ветровые условия не позволяют дать полную длинную дистанцию. Скорее всего, будет она сокращена, но будемо старатися провести її максимально успішно. Знаковим для традиційної 7-ї регати стало надання їй міжнародного статусу. Адже цього року на змагання прибули учасники не лише з України, а й з інших держав. Це французи та білоруси. Відмінність цієї регати заключається в тому, що вона найбільше популяризує вітрильний спорт в Україні. Це цікаво. Попутно ми розповідаємо про місто Миколаїв, про вітрильний спорт, про якісь там особливості заняття цим видом спорту. Щоб взяти участь у спортивних змаганнях, на регату приїхав яхтсмен з Києва, адже займався цим видом спорту ще у дитинстві, протягом 10 років. У Миколаєві вже вдруге. Це дуже цікавий вид спорту і взагалі все, що відбувається на воді, це екшен, це драйв, це дуже красиво і дуже позитивно. Ми зараз готуємось до старту і в бойовому настрої, і будемо намагатись взагалі виграти цю гонку. В рамках регати розіграли перехідний кубок. Це кубок Ротарі. Також переможцям кожної залікової групи подарували графічні роботи миколаївського художника Владислава Гур'єва. Анна Зінченко, Артем Клименко. Телевізійні новини Миколаївщини.